Вітаю вас на каналі оглядів телепередачі, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». Сьогодні ми з вами поговоримо про фінал гіпер-супер-шоу «Маска» на телеканалі «Україна». І я, як завжди, прошу вас, напишіть мені в коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Обов'язково додивіться моє відео до кінця, адже в кінці я вам скажу, хто переможе. Як я раніше і попереджала, останній випуск «Маски» буде не просто фіналом, а буде гала-концертом. Першим на ньому виступатиме Андрій Данилко, а вірніше Вірка Сердючка. Недаремно Данилко ховав своє друге підборіддя під маскою чорною. Адже образ Вірки Сердючки змінився, як ми бачимо. Ще у попередньому своєму відео на тему маски я вам показала, як будуть одягнені детективи. Ще до виходу офіційного анонсу я вже мала цю інформацію. Вінник і Настя у більш-менш звичайному одязі, Дідзьо в халаті, а Полякова в космічному костюмі. Остапчук у білому, не можна його не згадати, адже в першому випуску він був у чорному, але теж офіційному костюмі. Хто-хто, а стиліст і художники в цьому шоу не перевершені. Ось така статуетка і буде приз для переможця. Детективи усі залізуть на стола і будуть танцювати, а Настя навіть тверк. Новою маскою буде рак. Всередині шоу в номінацію потраплять носоріг і дракон. А от сонце дійде до кінця. І під маскою сонця виявиться доволі недраматично, але виявиться Злата Огнєвіч. «Тебе підмінили!» – кричатиме Полякова. «Це аферизм!» – запевнятиме Данилко. І по-своєму він правий. Я думаю, фінал трошки розчарує тим, що там та людина, на яку ми очікуємо. Навіть сховавшись за вороном, все одно сценаристи нам не зроблять сюрпризу. А ви мені напишіть у коментарях, яка вам маска подобається більше за все.